Фермери Одещини приєдналися до загальнодержавного страйку проти відкриття ринку землі. У середу, у другій половині дня, аграрії на 2 години перекрили рух на основних магістралях України. Одеські сільгоспвиробники перекрили дорогу Одеса-Тирасполь-Кишинів у районі селища Кучурган, неподалік прикордонного пункту пропуску. В акції взяли участь близько 200 фермерів. Вони вимагали провести референдум і не продавати землі іноземцям. На дорогу вивезли і важку техніку, 30 тракторів заблокували проїзд для машин.